Друзі, всім привіт! Сьогодні 26 березня і ми з вами зустрічаємось на Поштовій площі. І сьогодні будемо гуляти, тому що сьогодні київська серія мого відеощоденника. Це найулюбленіші серії на моєму каналі у моїх глядачів. Тобто київські серії прогулянки Києвом. Отже, фунікулер. Заходимо ось сюди і їдемо наверх, друзі. Виходимо, а тут краса. Михайлівський, Златоверхий, а там парк, в якому ми з вами були восени. Зараз ми туди не підемо, вон туди, і вийдете на Володимирську гірку. Але ми підемо зовсім іншим маршрутом. А туди у парк ми підемо тоді, коли бруньки вже розпустяться і будуть на деревах красиві зелені листочки. Друзі, позаду мене Михайлівський Золотоверхий собор. У мене на каналі є ціла серія цього тріпу до цього чудового собору. Так що заходьте, дивіться, буде посилання. А я так рада, що можу сьогодні взяти вас з собою, тому що, друзі, це просто неймовірна казка. Погуляти Києвом, знаєте, впіймати цей київський вайб. І я рада, що беру вас з собою, тому що зараз ми будемо наповнюватися енергетикою Києва. А це позитивна енергетика. І вам сьогодні буде зі мною дуже цікаво. А ще, друзі, тут співають пташки. І тут тихо. Ось ми вийшли з фунікулера і так прямо йдемо. Тут справа у нас Міністерство закордонних справ. Ось монументальна така споруда. Дивіться, друзі, ось щойно ми були там. Сьогодні будній день, але так багато киян гуляють. Ви знаєте, друзі, зранку була похмура погода, а зараз вийшло сонечко. І зранку було +8 в Києві, воно було прохолодно, а зараз сонечко виходить і якось стає тепліше.
Друзі, а ми зараз підемо ось цією вуличкою і побачите, куди ми вийдемо. А цю локацію ви чудово знаєте. Це Михайлівська площа, яка плавно перетікає он туди, в Софійську площу. То Софія Київська. Ми з вами дуже багато разів там гуляли. На каналі дуже багато є цього всього, друзі. Заходьте, дивіться, тому що київський відеощоденник у мене дуже насичений, дуже такий енергійний, дуже привабливий, красивий. Так що заходьте у плейлисти і дивіться цю красу. Михайлівський, Золотоверхий теж на каналі дуже часто показую. Пройдемо трішки далі. Покажу вам цей іржавий металобрухт, який традиційно тут стоїть у нас на Михайлівській площі. Підійдемо до Ольги і підемо далі. Символіка, яка у нас тут стоїть. Теж на каналі багато разів, друзі, я вам показувала. Подивіться. Загострювати сьогодні свою увагу на цьому я не буду. Так. І, друзі, подивіться, з цього боку ось так. І, як завжди, тут працює телебачення. Друзі, ближче підійти до Ольги не можу, тому що тут стоїть фотокореспондент, щось вони знімають. Хотіла ближче підійти, але ви бачите нашу Ольгу, княгиню Ольгу, і вона в броньованому жилеті. А це означає, що наші землі вона береже і охороняє. А ми отак покрутимося з вами і підемо далі зараз. Тому що у нас сьогодні цікава локація. І ми тут застрягати не будемо, ми рухаємося далі вперед. А ми зараз з вами завертаємо ось сюди, на цю вулицю. І хто дивиться відео на перших хвилинах, напишіть, куди ж ми йдемо. Ось сюди. Куди? Обійшли Міністерство закордонних справ. Ось воно. Ось. І отак йдемо цією вуличкою. Друзі, а ви бачите, що попереду там? Хто дивиться з телевізора, то точно ви бачите, що там. О, там. А ми йдемо далі. І поспішаємо. Бачите, будній день, а людей завжди тут багато. Друзі, це вулиця Десятинна. Ось такі гарні ворота тут, дивіться, старовинні. І хоп, лалай, лалалай, посольство. Посольство Великої Британії. Пам'ятка архітектури. Дивіться. Друзі, вулиця Десятинна – це одна суцільна історія Києва.
Друзі, ми з вами зазвичай заходимо ось цією вуличкою на Андріївський узвіз. Сьогодні ми йшли по Десятинній і правильно зробили. Там краса. Зараз дещо цікаве вам розкажу. Подивіться, школярі на канікулах ходять цікавими місцями Києва. Ну як вам видно Мадрид? А насправді це вид на чудову локацію Києва. Ось вона, красунька, Андріївська церква, побудована у стилі бароко, по знаменитим схемам і малюнкам знаменитого архітектора Бартоломео Растреллі. Побудована Андріївська церква у 1747-1753 роках. Це зразок класичного бароко. І, до речі, зараз тут православна церква України. Якщо нам вдасться зараз, друзі, ми сюди зайдемо, тому що Андріївську церкву було реставровано і всередині проводився ремонт. Зараз все це ми побачимо. Підходимо ближче. І що ми бачимо, друзі? А ось що. Проня Прокопівна і Голохвастий. Тут ми з вами були 100 разів, але побуваємо 101-й. Так, а що треба потерти? Зараз потремо, друзі. Так, пальчик з перснем, тремо, руку Голохвастого, його хитрий ніс, а також ніс Проні Прокопівни. А зараз, друзі, ось віконце. Ми візьмемо білетик з вами і піднімемося сюди, на Андріївську церкву подивимося. Ось знамениті сходи, якими спускалися Проня Прокопівна і Голохвастов, коли вони брали шлюб. Це ж художній фільм саме тут знімався. Зараз будемо підніматися. Друзі, сьогодні точно мій день. Щойно підходжу до каси придбати квиточок. А я сьогодні забула паспорт вдома. А в мене в паспорті пенсійне посвідчення. І мені жінка, яка працює у касі, каже: а у нас сьогодні пенсіонери безкоштовно. Сьогодні ж середа, заходьте, милуйтеся. А я їй кажу: Боже, невже ж я так схожа на пенсіонерку? А вона каже: та ні, не переймайтеся, ви просто дуже гарно виглядаєте. Ось так вийшла жінка з такої от, знаєте, ситуації, коли начебто і образити не хотіла, і наговорила приємностей. Піднімаємося. Ну ось підходимо впритул до цієї перлини Києва. Андріївська церква, побудована і названа в честь Андрія Первозваного. Чудова архітектура. Взагалі люблю бароко. Це ж така краса, друзі. І зараз Андріївський узвіз відкриється нашому погляду. Сьогодні ранок так похмуро починався, що я навіть і подумати не могла, що мене буде сьогодні чекати осяяний сонцем шедевр. Подивіться, як гарно.
І ми зараз, друзі, обійдемо з усіх боків, я вам покажу. Та й зайдемо в саму церкву. Друзі, ось яка краса. А хто дивився уважно мої відео про наші з Колею весільні фото, є в мене на каналі таке відео. Ви пам'ятаєте цю локацію? Тут ми в день весілля проводили нашу фотосесію. Ось біля цих дверей є фоточка. Зараз зайдемо туди. Ось ми увійшли. Яка краса. Старовинне вікно. А там ліпнина. В кращих традиціях бароко. Хочу показати вам ближче. Ну, ця еркерна частина схожа взагалі на костюли. Це в костюлах так роблять, от таку еркерну частину. Але, подивіться, кафедра для проповідей. Бачите, це схоже з католицькою традицією. Гарно. Ось так це виглядає. Врата відкриті.
Друзі, дуже гарно і атмосферно. Раджу прийти сюди і подивитися. А для пенсіонерів середа – безкоштовний вхід. Приходьте. Дуже красиво. Урочисто. Вийшли. Так красиво в церкві. Це ж оглядовий майданчик, і сюди не завжди можна пройти, тому що там внизу ворота зачинені, а можна війти в певні години і в певні дні. Відкриваються ворота, і ви заходите сюди наверх до Андріївської церкви і на цей оглядовий майданчик. Рухаємося оглядовим майданчиком, дивимося. І сьогодні явно мій день, друзі. Блогеру посміхнулася вдача. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Сонце освітлює весь правий берег, лівий берег, Поділ. Вон, бачите, там, де золоті купола, не золоті, а зелені купола, отам Поділ. Оглядове колесо десь тут. Сонце сліпить очі, не бачу. Десь тут, дивіться на екрані, на великому точно побачите. І Андріївський спуск. Ось він. Ось він. Але, друзі, дуже подобається мені оцей жовтенький будинок. Ми з Мар'яною так його завжди і називаємо. Жовтенький будиночок. Дуже красива архітектура його. Так, і я вам розповідала уже у своїх влогах, що тут на Андріївському спуску, це ж не тільки архітектурна пам'ятка Києва, тут живуть люди. Он прямо магазин продуктів. Зараз будемо йти з вами і дивитися. Давайте пройдемо так трішечки. Туди, вперед. Дніпро синіє. А синіє він тільки тоді, коли сонце його освітлює. От сьогодні якраз такий день. І ще хочу вам сказати, що он там ресторан «Канапа». У нас є серія, де ми з Мар'яною в тому ресторанчику сидимо. Це було на початку війни, ми якраз повернулися з Польщі. І гуляючи Києвом влітку, зайшли в той ресторан. Чудовий ресторан «Канапа». Друзі, ну як вам цей вайб? Це щось неймовірно чарівне. Просто. Як же душа моя радіє. Точно. Та ще й вас з собою взяла. Мені так приємно, що ви сьогодні зі мною на прогулянці. Ну що, гуляємо далі, друзі. Так. А тут жовтенький будиночок. Подивимось на нього ще разочок і підемо далі. А ось замок Річарда «Левове серце». І про нього я теж розповідала у своїх київських влогах. Але сьогодні вже розкажу вам іншу інформацію, дещо цікавеньке. А ми поки що отак. Пішли і дивимось. Краса! Ось художники. Ось вони тут базуються, продають своє мистецтво. Ой, як символічно звучить. А там оглядовий майданчик ще один. І подивіться на цю красу. Друзі, ось він, замок Річарда «Левове серце». Я не знаю, як ви, друзі, а я в підлітковому віці просто зачитувалася романом Вальтера Скотта «Айвенго». Так от, на честь героя, головного героя цього роману, Річарда
Левове серце і названо цей замок. Історія в нього цікава. Він побудований на початку ХХ століття. І тут буде десь відео, яке називається «Воздвиженка». Дивіться, там я детально розповідаю історію замку Річарда. Уже спускаюся і зараз ось на цій лавці сяду, відпочину буквально хвильку. Друзі, вийшли відразу тут кофешоп. Кав'ярні тут на кожному кроці. Ось він ближче, жовтенький. І йдемо далі вниз. Он туди вниз. Зараз хочу вам дещо цікаве показати. Ось замок Річарда, а ось маленький дворик. Ресторація за двома зайцями, але я сьогодні сюди не збираюся. Подивіться, як це все оформлено. Ось, дивіться, ми спустилися, Андріївська церква. І отак, раз, і ресторація за двома зайцями. Ось вона тут. А ми пройдемо все-таки туди далі. От, і подивимось, як красиво намальовано. Мальви. Леся Верба, 2019 рік. Бачите, як гарно. Кролик на гітарі грає. Ой, Боже, чуть не збив. Хоч би якось посигналив чи що. А тут квіти. І це квітне каштан. Бачите, як гарно. Ось так намальовано в цій арці. Друзі, тут Андріївська церква, а отут замок Річарда. Бачите, яке гарне місце. Гуляти не перегуляти. Да. Душа радіє. І ця краса дуже наповнює душу. Друзі, а це кав'ярня, бар, канапка. Ось так воно виглядає. Канапка. А напроти оцей ресторан, що він у нас є у відео. Це ресторан Канапа. Антикваріат. І дуже-дуже багато сувенірів. Дзвоники є різні. Це така деталізована у нас Скільки така? україночка. Скільки? А от такий? 1000 гривень. Оця теж 1000? Да, да. Вони Краса. мініатюра розмальована. Українські сувеніри та подарунки. Ось туди йти. Там починається Воздвиженка. Вон там вона починається. Так. Тут Солом'янська броварня. І ось замок Річарда, Левове серце. Ось бачите, ми отак от спускаємося. Сьогодні щось багато машин тут їздять. Вон бачите, що робиться. От, і отак от вниз туди ми підемо з вами гуляти далі.
Друзі, я сьогодні після роботи, я вже втомлена. Але колись буде такий день, коли ми піднімемося з вами ось сюди, отуди далі, на Київські пагорби і знімемо чудові краєвиди і Язичницькі гори. Друзі, як чудово, що сьогодні я приїхала на Андріївський узвіз через фунікулер, тобто зверху. І мені сьогодні дуже легко, я зверху спускаюся вниз. Тому що, коли ви зайдете на відео «Воздвиженка», там у нас було марш-кидок по Андріївському спуску знизу через П'яну Вишню, через колесо огляду на Подолі. Ось через ту точку у нас був марш-кидок наверх. А знизу наверх воно ж завжди важко йти. А сьогодні навпаки зверху вниз іду. І мені легко. Це вхід на Воздвиженку. І сьогодні ми туди не підемо. Через цей чорненький театр йдемо вниз, вниз і вниз. Ось хата 19 століття, прямо на узвозі. Ось театр на Подолі. Так я ж про хату, друзі. Бруківка. Треба дуже-дуже обережно дивитися під ноги. Бачите, подільські собаки гуляють. Самі по собі. Собаки. Домашні? Да. Вибачте. Симпатична. І ось подивіться, друзі. Ось під липою ресторація. І щось, мені здається, сьогодні вона зачинена. Там уже зелені куполи Подолу. І ми прямуємо далі. Андріївський узвіз 13 і знаменитий будинок-музей Михайла Булгакова. Ви бачите, відновили цю дошку, тому що на початку війни воно все тут було затулено. У цьому будинку в 1906-1919 роках жив видатний киянин, лікар, письменник Михаїл Булгаков. Сьогодні на собачок нам везе. А ось і він. Кот Бегемот. І теж треба, мабуть, отак потерти. Чудово. Друзі, дійшли до самого низу Андріївського узвозу. Андріївський спуск по-русски. Якщо є глядачі, які дивляться і не розуміють. Хоча субтитри на каналі, вмикайте субтитри, там багато мов у мене. І дивіться цікаві київські відеощоденники. От ми вже внизу Андріївського узвозу. І зараз, друзі, нас чекає щось цікавеньке. Коли я казала, щось цікаве вас чекає, це значить зараз буде гам-гам. Гам-гам.
Друзі, бачите, як виблискує колесо огляду? А ось подільський годинник. Кожні 15 хвилин відбиває час. А ось сюди ми зараз з вами підемо. Я ж обіцяла вам, що буде гам-гам. Друзі, тут просто палац, незважаючи на те, що це найдешевша їдальня Києва. Ось так це все виглядає. Ну да, ми з вами попали чи то в ресторан, чи то в їдальню, чи то в палац. Догадайтеся самі. Ну що, друзі, заходимо в цей палац їжі. Пішли подивимось, що смачного тут є. І відразу підгляну, що там є наверху. А наверху у нас посадкові місця, друзі. Тут на сонечку, а з тієї сторони затінок. Ось тут затінок. Виглядає це так, друзі. Чимось мені нагадало це в Будапешті, у Будапештському ринку зона харчування. Дуже схоже чимось. Умивальнички і дзеркало. І ми з вами вітаємося. І зараз будемо їсти. Щось смачне треба взяти. Інтер'єр дуже цікавий. Подивіться, який інтер'єр. О, стиль який цікавий. Добрий день. Зона харчування. Зйомка заборонена, ну, але ж я буду знімати, друзі. Тому що це... Добрий день, салатики, ось, бачите. А, і такі. Ось салатики. Добрий день. А це олів'єць чи що? Це олів'єць з крабом на паличками, дуже смачно, до речі. Скільки коштує крабові? Ага, дякую. Ось цінник салатиків. Я беру собі картоплю з грибами. Дивіться, є рибка отака, підійде хек в томатному Хек, соусі з так, овочами. так, давайте. Один шматочок А це вистачить. порція така. Дякую вам. Будь ласка, смачненького вам. Дякую. Так, взяла собі салат і взяла собі картоплю. Друзі, набрала собі, як ото з тої, знаєте, голодівки. Ну, зараз покажу вам, що я взяла. От, і знаєте що, зараз дуже жарко. Ось я сиджу позаді хаті на Подолі, на мене світить сонце і мені дуже жарко. Зараз вам покажу краєвиди, де ж я сиджу. Ось так, друзі, я сиджу. Тут я залишила своє пальто, альпаку свою. Ось мій столик. Подивіться, що я взяла собі. Отже, картопелька з грибами, заливна рибка, салатик, мій улюблений узвар. І взяла також вишневий струдель. За все це я заплатила. Так, мій чек. За все це я заплатила 432 гривні. Ну, нормально. Я вважаю, все нормально. Так, чудово, да? Отже, площа Контрактова, Пузата хата в Подільському районі. Ну що, буду приступати. Смачного мені.
локації будемо завершувати наше відео. Друзі, вже 17:30 і я їду додому. Це відео ви подивитесь в четвер, тобто завтра. А сьогодні я його буду монтувати для того, щоб вам цікаво його було дивитися.